У суботу на фестивальному причалі пройшло масштабне свято – фестиваль з різних видів і напрямків спорту, якими можна займатися в Дніпрі. Захід у такому форматі відбувається вперше. Просто небо для випадкових перехожих і людей, що спеціально прийшли на побачення зі спортом, презентували себе різні спортивні клуби та спортивні секції. Від ігрових видів спорту та єдиноборств до таких, які швидко набирають популярність видів спорту. Як стрітбол, скелелазіння, американський футбол, жіночий хокей або черлідинг. В прошлом году ми почали проводити фестиваль спорту, показательне виступлення, яке було около 20. В этом году мы решили сделать фестиваль спорта более масштабным, более массовым, показать зрителям, показать горожанам, что у нас в Дніпрі развивается очень много федераций. Ближче до сутінок на причалі провели показові виступи. Красу, міць і спритність демонстрували майстри тхе-кво-ндо, стрітболу, черлідингу та змішані єдиноборства. Тренируемся с 90-х годов, то есть была основана в 99-2000 году основан наш клуб, но тренировки начались еще ранее, там, 95-96 года. Вот. И по сей день сейчас производятся тренировки, то есть растут дети, растут тренера, то есть спорт развивается, ребята выступают на соревнованиях, на международных соревнованиях, в том числе становятся чемпионами Европы. Кілька десятків спортивних клубів, секцій і гуртків заявили про себе глядачам заходу на 18 локаціях. Гості особисто знайомилися ближче з місцевими спортивними школами та одразу ж і записували туди своїх дітей або і самих себе. Дуже гарно виступають, є куди рівнятися і хочеться самі піти і, скажімо так, вже зайнятися якимось видом спорту, хоча, можливо, і займемося. Може, комусь це допоможе, зараз подивляться і теж займуться і, скажімо так, поширять це все діло на інші. Перша спроба організаторам здається вдалою, тож наступного року планують більш масштабний фестиваль, який представить уже 30 видів спорту. Ольга Самойленко, Стас Коновалов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.